Чому ми прийшли до бігу? Що спровокувало? Я ненавиджу бігати, чесно. Лежить якийсь кросовки в багажнику в машині. Коли захотіла, тоді прибігла. Мені здається, в періоді, коли ти хочеш чогось досягнути, ти 100% повинен фокусуватися на одному. Навіть саме слово пріоритет, воно має однину, його нема в множині. Любити життя, жити в моменті, кайфувати і вже перестати просто бігти, дертися на цю гору. Балансу нема. Ти його сам обираєш, як тобі комфортно. Привіт, любі слухачі! З вами подкаст Big Lil Sis, а отже, сестри в ефірі. І наші розмови без фільтрів про все на світі. Ми 3 жінки з різним життєвим досвідом. І, що найголовніше, ми рідні сестри, і я думаю, саме це робить наші бесіди такими цікавими та унікальними. Я Іванка, бігунка-аматор, віднедавно кандидат в майстри спорту з легкої атлетики, а саме біг на великій дистанції 50 кілометрів. 8 років я пропрацювала в будівництві, спочатку як найманий працівник, потім як підприємець. Далі я змінила сферу. Зараз я працюю в IT-сфері, чому я безмежно радію. У вільний від роботи час я займаюся проєктом дизайнерських, авторських килимів, а ще я дуже багато бігаю. Один із цікавих фактів, я пробігла 60 кілометрів в горах із набіром висоти 3000 метрів, близько 6 гір-двохтисячників. Привіт, я Ксенія, адвокат у сфері будівництва нерухомості і захист бізнесу. Я обожнюю свою професію, в якій вже понад 18 років. Мама 2 дітей, один із них підліток. Ще мої друзі кажуть, що я непогано співаю. Обожнюю спорт, люблю у всіх його проявах. Пробую різне, пробую багато. І дуже люблю свою сім'ю, свою родину. Вітаю, я Анна, я підприємець. В будівельному бізнесі більше 15 років. Маю 2 будівельні компанії. Біжу по життю, як у той марафонець, але з бігом в мене дуже складні відносини. Я обожнюю свою родину. Я дуже рада, що в мене є такі 2 прекрасні сестри. І ми зараз будемо намагатися ділитися своїм досвідом і говорити про саме важливе у нашому житті. Так, я теж на це надіюсь. Однак я хочу зауважити, що ми не претендуємо на звання експертів з успішного успіху. Але тут ми будемо обговорювати дуже важливі теми буденності, і я впевнена, що вам це відгукнеться, тож залишайтеся з нами до кінця. І 100% ви зрозумієте, що ми всі з вами дуже схожі, а це наші сестринські бесіди. Тому запрошуємо. Ви знаєте, я хотіла б почати із певного ритуалу, а саме запитати. Ви як? Ксюша, ти як сьогодні? Я норм, більш-менш жива, і слава Богу. А ти як? Я окей, я завжди окей. Якось ви сьогодні скромненько, я скажу так. Я сьогодні вранці відбігала вже 18 кілометрів. На хвилиночку. Молодець. Тому я думаю, що ми можемо почати з наших історій, а саме із історії про те, бігти чи не бігти. Це тема нашого подкасту. І починаємо. Я, в принципі, людина, яка постійно по життю біжить. Ми з вами із невеличкого селища на Київщині, тому для мене на початку всього мого шляху це був дуже спокійний, розмірений темп. Однак з переїздом на навчання до великого міста, до великого Києва, я зрозуміла, що я дійсно дуже поспішаю. Мені треба встигнути за усіма можливостями, мені треба рухатися, мені треба досягати якихось вершин. І я почала дуже стрімко поспішати. Розкажіть за себе, як у вас це було? Я хочу сказати, що взагалі, от в нас сьогодні дуже крута тема «Бігти чи не бігти». Це в певному сенсі як алегорія, я можу сказати, алегоричний такий, а може і пряма тема. Це про спорт чи не про спорт? Так? Бігти – значить і рухатися, рухатися – значить вперед. Тобто і в будь-якому випадку я за рух, я за біг.
Що стосується мого особистого досвіду у частині бігу, то, звичайно, будучи спортсменкою, активісткою ще з самого народження в школі, в університеті і так далі, звичайно, спорт для мене це супер, це рух завжди. Але біг для мене вже в такому віці, коли вже в мене і професія є, і робота, він для мене більше як розвага. Тобто я себе не ускладнюю собі шлях, я трішечки в цьому плані ленива. І я розумію, що в бігу треба дисципліна. І для мене біг – це як, скажімо так, стимул щось зробити краще, можливо, для своєї фізичної підготовки, можливо, там, для своїх якихось бекграундів. Але все одно я за рух. Бігти треба, дівчата. Ну, я в сім'ї підкидиш, тому біг для мене взагалі насправді самий складний досвід, тому що я все життя займаюся спортом, і разів 10 я починала і кидала бігати. Я була десь в 4 чи в 5 бігових клубах, і завжди Іванка нас стимулює кожного разу купувати нове спортивне спорядження, самі круті часи, і потім це все палиться на полицях, і ти собі думаєш вже в 10-й раз знову почати. Наприклад, взимку я пробігла 20 кілометрів, і я кожного разу просто ревіла, плакала, тому що був сніг, мороз, а я бігла. І для мене, до речі, бігти краще в холодну пору року чомусь. Я от влітку взагалі не бігаю, а взимку мені окей. І ми починали і бігали і на Олімпійському, і на Трухановому. І я інколи просто після офісу я беру машину і їду просто пробігтися, але я ненавиджу бігати, чесно. Просто. І потім, коли починаю, і знову кидаю, і от така от, скажімо, гойдалка в мене по життю з бігом. Зараз ми з вами говоримо, в принципі, про пряме відношення до бігу, однак мені б хотілося трошки заглибитися і покопатися там всередині. Все-таки, що привело нас до бігу? Ми всі в якийсь момент з вами почали бігати, так? Щось нам це дало. Чому ми прийшли до бігу? Що спровокувало? Можливо, це якийсь постійний рух, постійний поспіх, і біг, він дав нам якусь енергію. Чому нас по життю, в принципі, завжди підштовхують поспішати? Взагалі, я хочу тобі сказати, що дійсно така тенденція ще з дитинства. Стосовно мене, я суб'єктивне моє таке відчуття, що завжди ти хотів бути першим, ти завжди кудись біг, поспішав. Ти хотів бути першим у спорті, ти хотів бути першим в олімпіадах, ти хотів бути першим в якихось там конкурсах і так далі. Потім це воно скажімо так, як маховик закрутилося, і вже там в університеті і так далі. І ти постійно біжиш. В першу чергу, я думаю, це виходить із нашого характеру, як ми народилися, звичайно, такий активний, неактивний, це в першу чергу. Але з другої сторони, ми такі як достигатори, тобто люди, які хочуть досягнути максимально і зробити кращу версію себе. І ми біжимо, не озираючись назад, ми хочемо все встигнути, ми хочемо зробити це максимально ефективно, максимально круто, максимально швидко для того, аби встигнути, для того, щоб отримати більше, а потім ти такий хопа, вже і університет, школа там з золотою медаллю, університет з червоним дипломом, і ти така, і вже заміж, і вже діти, і вже така повертаєшся назад і думаєш: стоп, окей, ти досягла дуже багато чого. Куди я біжу? Зупинись, будь ласка. З одного боку, цей біг був крутим, тобто він був ефективним з точки зору того, що я досягла. А з іншого боку, ти розумієш, що під час цього процесу, можливо, ти втратив спокій, можливо, ти десь втратив якусь, скажімо так, гармонію або певні моменти, які б могли б зараз тебе розкрити трішки по-іншому. І ось тут дуже важливий момент, як бігти. Тобто, що таке біг? Бігти потрібно, але треба розуміти, куди ти біжиш. Так? Тобто ціль має бути і якість бігу. Це про дисципліну. До речі, до цього мені цікаво, звідки взагалі пішло це бажання бігти? Як воно у вас виникло? От те, що потрібно рухатися дуже швидко вперед. Я, наприклад, аналізую завжди свій досвід. Чесно, раніше не було стільки психологів, експертів, і гуру, і таких всіх продвинутих. Я не розумію, як в мене в голові
в 14-річному віці я вже пішла вчитися в коледж там, після 9 класу. І дуже були складні часи на той момент. І я не розумію, звідки в мене сформувалось це бажання бігти. Просто не розумію. Я зараз аналізую, як вже доросла людина, і я бігла завжди. Я просто летіла, і в мене завжди була мета. Я чітко знала, розуміла, ким я буду, яке в мене буде майбутнє. Я собі прям формувала, візуалізувала ці всі картини, і все вийшло. Все, про що я мріяла, насправді, в моєму такому юному віці, абсолютно все було реалізовано. Я не скажу, що це був легкий шлях, але якби я тоді не ставила собі цю мету, цей марафон, би я просто не пробігла. І точно знаю, що на якість життя впливає абсолютно оце бажання постійно бігти, ти не можеш зупинитися. І тільки зараз я розумію, що треба було сповільнюватись, треба було брати паузи. Тому що зараз ти розумієш всі свої баги, ти такий собі невротик з купою там питань, з якими треба розібратися, я розбираюся з ними до сих пір. І от тормоза цього взагалі не було. І я не знаю, що спонукало цьому. Абсолютно зараз не віддаю собі звіт. Ви знаєте, мені здається, можливо, це все-таки з нашого з дитинства, із оточення, і з розуміння того, що все-таки, коли ти їдеш у велике місто, то ти стаєш чимось набагато більшим. І для того, щоб поїхати в велике місто, тобі треба закінчити навчання з червоним дипломом, тобі треба отримати медаль, тобі треба поступити обов'язково на бюджет, тобі треба купу всього досягти. І оце гонитва за тим, хто кращий, вона провокує нас постійно рухатися і не зупинятися. І коли ми досягли своєї певної цілі, ми не знаходимо моменту, щоб просто зупинитись і насолодитись, похвалити себе за те, що ми це зробили. Ми починаємо бігти знову за новою далі. ціллю. Мені, до речі, здається, що на нас з Ксюхою дуже повпливав саме твій перший досвід як старшої сестри, тому що ти здала нам дуже високу планку. І не знаю, я також не знаю, звідки в мене взялося, але я підозрюю, що, можливо, я просто орієнтувалася на свою старшу сестру, котра з 14 років поїхала навчатися сама у велике місто. Для мене у 90-ті роки, так, і для мене це було прям, я просто повинна зробити не менше, це 100%. В мене навіть не було думки лишатися там в селищі, розвивати свою громаду чи щось інше. Я 100% розуміла вже однозначно, ти тут там полегшила нам це питання вибору. Але все одно в якийсь певний момент ми всі прийшли до висновку, що треба сповільнитись. Коли у вас настав цей момент? І взагалі, чи є якась, можливо, точка, коли ви зрозуміли, що, мабуть, зараз? Ти знаєш, я зараз подумала, ти мені сказала про Аню, про біг. Я зараз подумала і згадала те, що було початком моєї думки взагалі про біг. Я пам'ятаю, що ти задала цей тон. Аня задала більше енергетично, скажімо, натхнення робити щось, чогось досягати. А от саме біг, я пам'ятаю, як наш перший марафон, ми їздили в Польщу, в Варшаву. Позоріще, іспанський стиль. Для нас ні. Для мене так. Для нас ні. Я хочу сказати з впевненістю, але ж то яка була десятка. Тож, який був ефект. Іванка, до речі, ти тоді пробігла з неперевершеним результатом свій перший марафон за 3:23. Це просто супер. А ми з Анією, я ще пам'ятаю, що я біжу дуже в Варшаві взагалі класне старе місто. Є частина в Варшаві, там де старе місто. І я біжу, насолоджуюся цим драйвом, цим кайфом. Хоча до цього я взагалі не розуміла цього адреналіну під час бігу. От коли ти саме біжиш, а не коли ти стоїш просто як фан, правда? Коли ти в цьому процесі, коли тобі всі аплодують, коли це настільки трошки. А я пам'ятаю, я біжу і кажу: Аня, подивись, будь ласка, ліворуч, подивись, будь ласка, праворуч. Аня каже: коли фініш, коли фініш, коли фініш. Боже, це було так смішно. Але ми добігли, ми молодці. Супер. І ми тоді тебе так зустрічали, круто. І ти здала цей тон. Тому що насправді бігати так, як бігаєш ти, в таких темпах і з таким шалено крейзі результатом, я не знаю, для мене взагалі бігуни і марафонці, для мене це люди виключно перфектної дисципліни.
Для мене це більше як лідери такі думок і спорту, і свого оцього заохочення. Ну, це супер просто. А в який момент ти прийшла все-таки до бігу, а в який момент ти зрозуміла, що ти хочеш сповільнитись? Ну, я Через хочу біг. сказати, ну, якщо дивитися в переносному значенні цього слова, сповільнитися в житті, не бігти, так? Ми маємо на увазі, що у нас, в принципі, бігти, не бігти, я відокремлюю як спортивну частину, а говорю більше про внутрішню. Я сповільнилася, коли були певні питання там в сімейному житті, коли мене чоловік захворів. І я тоді сповільнилася, і цей темп я зрозуміла, що є речі, які ти можеш робити так само, якісно і гарно, але сповільнившись. Просто в Тобто іншому має темпі, бути в в іншому своєму- темпі. в своєму темпі. І от коли ти робиш це в Так, я своєму розумію. темпі, то ти розумієш, що це так круто. Ти розумієш, що ти можеш якісно продукт цей робити, але в своєму темпі. І плюс вигорання елементарне. Тобто, коли ти вигораєш вже, коли в тебе вже немає сил, просто далі рухатися, коли тебе починає емоційно щось завантажувати, ти не можеш розслабитися, ти не можеш нормально спати і так далі. Ну, я розумію, що в тебе теж це було і вигорання, і... В мене взагалі така історія. Я такий перфекціоніст у всьому, і мені дуже це заважає. І кайфувати я почала, коли в мене вже були забезпечені мої базові потреби. Тобто я добігла до якогось періоду, коли я сказала все стопе, і навіть я ловила себе, що в моменті мені так класно, коли я навіть можу собі дозволити нічого не робити. От сьогодні я не хочу працювати, наприклад. Ну, коли в тебе свій бізнес, ти можеш собі це дозволити. Або я себе не виню, якщо я лежу просто тупо на дивані. Ну, це важко. Це приходить не одразу, так? І насправді ти розумієш, як швидко біжить час, ти змінюєшся, да? І не цінуєш, а тим більше в тому часі, в якому ми зараз живемо, ця цінність прийшла просто як стріла в голову, і ти розумієш, що треба кожного дня любити життя, жити в моменті, кайфувати і вже перестати просто бігти, дертися на цю гору. Просто кайфанути від того, що ти похвалити себе, що ти собі нажила, набула, вибігала. Просто себе отак от просто полюбити і сказати, от нарешті я вже можу трошки відпочити. Але це недовго, тому що цей невротичний стан постійного добування, розвитку і краща версія себе, він тебе, звісно, виснажує, але це все твоє життя. Інакше ти все одно не зможеш, тому що ти такий по суті. І, звісно, я якщо чесно, заздрю тим людям, які можуть просто кайфувати таким моментом. Нічого, там завтра буде завтра. Я прям заздрю таким людям. Я думаю, що сьогоднішній час, те, що відбувається у нас в країні, взагалі дуже сильно нас всіх приземлив. Так. Можливо, це як можливість заглибитися в себе і подивитися на світ по-іншому і почати цінувати кожен момент. Особливо я говорю це про родину, про сімейні відносини. І насправді те, що ми зараз з вами тут сидимо, це дуже великий подарунок долі, тому що ми можемо з вами обговорювати, підтримувати один одного в моменті. І це сповільнення, оце саме про це. Про такі розмови, про відчуття того, що ти знаходишся в моменті і відчуваєш якусь підтримку і допомогу зі сторони. Для мене період, коли почалось сповільнення, мабуть, відбувся ще до початку повномасштабного вторгнення. Це все було пов'язано з кар'єрою. Я дуже стрімко намагалася чогось досягти. В якомусь моменті я настільки себе загнала, що я вночі прикинулася від тахікардії і від того, що я просто фізично не вивожу вести паралельно роботу під начальством і вести свій власний маленький бізнес. І я тоді зрозуміла, що щось я роблю не так. І не має бути так важко. Я почала задавати собі дуже багато запитань. Чому я біжу? Чому я поспішаю? Чому я не можу робити все спокійно? У мене мій конкретний темп. Чому я повинна бігти за цими технологіями? Тобто ці всі питання, вони просто взривалися в мене в голові. І після цього я почала шукати методи, які можуть мене сповільнити. І ось це для мене був біг. Я дуже вдячна тому, що він взагалі з'явився в моєму житті, тому що це була як спочатку прочистка мізків, а потім вже пізніше це стало моєю постійним ритуалом на кожен день. Скажіть, будь ласка, що вас приземлило?
Що вас сповільнює? Ну, не можу сказати, що мене сповільнили, я вже пояснювала, це мої там сімейні питання. Потім пішов ковід. А от саме Так. зі спорту, якщо говорити про, можливо, якщо якісь спортивне? ритуали, якщо це ритуали. Я хочу сказати, що взагалі я біг люблю. Я люблю бігати. Але для мене біг це біг як спорт. Це більше як хобі. Я не можу, я знаю, у нас, до речі, втрьох, але зовсім різні досвіди, зовсім різні підходи так і методології. смішно, Це дуже реально. смішно. Ви постійно гарміни, полари, годинники, екіпірування, влітку одне, Літні, взимку зимні, інше, да. взуття там вибирайте. Ти взагалі там на якихось проходиш якісь тести, драйв. Ну, я розумію, якби я 60 кілометрів бігала по горам, то я, напевно, б теж так робила. Але це дуже у вас такий прям детальний Кардинальний підхід. підхід. А в Ну, мене лежить якісь кросовки в багажнику в машині. Коли захотіла, тоді пробігла. Я не хочу себе завантажувати. Можливо, це, до речі, якийсь, знаєте, як ото страус, типу, ти ховаєш голову в пісок від якихось моментів. Ні. Я просто себе не примушую це робити. Мені це просто подобається. Захотіла – побігла, захотіла – не побігла. Ну, питання в тому, що я тут завжди дискутую на тему генетики і такої вселенської несправедливості, тому що, наприклад, давай порівняємо ситуацію, коли ми лижники, ми поїхали на лижі, я перед тим, щоб їздити там по Красним, 4 роки займалася інструктором. Ти приїхала, стала на лижі і поїхала. Так само і було в тебе з бігом. Я ходжу на тренування, на олімпійський, біжу, понімаєш, там темп відпрацьовую, ти стала коза і побігла. Ну, тобто, це просто Іванка, вона трудяжка. Ну, тобто, вона прям себе так в ти бачила дисципліну її взагалі результат останнього Так. 50-очки. Я як подивилася, який в тебе там був пульс, скільки кроків, і як ти просто дуже-дуже механічно все правильно, кожне Розписуєш коло це все. порозписувала собі там на руці. Я не знаю, це такий підхід для мене, це просто крейзі. Ну, Я вже починаю любити цей подкаст. Так, Дякую. дивись, я реально, коли в біговому клубі біжу, я дивлюсь, які вони всі, розумієш, у всіх такі шалені очі. Ти коли саме останній біжиш, ти себе ненавидиш. Такий, ну думаєш, ну це все неважливо, нічого страшного. А потім ти завжди прибігаєш останній і думаєш, Боже, твоя сестра реально найкраща в Україні по бігу. Просто. Так, а ти є найкраща. Просто якийсь муравій, улітка, як там равлик, цей равлик, який гребеться. І інколи я так психую, і Іванка мене завжди мотивує, і запишись туди, давай туди, Малишка, сюди. а як вона тебе мотивує, коли вона телефонує? А не хочеш разом на перебіжку? Я говорю, а ти знаєш, це як запорожець і мерседес. Скажи, будь ласка, ми будемо як знаходити цю середину? Так. Тобто, з яким темпом я маю бігти, щоб тобі бути І коли я рівною? вже Я була 10-й раз- готова бути Мерседесом, Так. якщо що з вами. Да. Так ти ж мерседес, а я запорожець. І зато я вже 10 разів кинула біг, і все. Я думаю, вже скоро знову почати, але не знаю, коротше. Слухай, а чому в тебе такий внутрішній дисонанс? Ти його не любиш, але ти постійно хочеш займатися бігом? Тому ти що хочеш він бігти. мене розслабляє, знімається стрес. Коли в тебе вдовгу ти біжиш, тобто 5 не працює, 10 не працює. Коли ти біжиш більше 10, я відчуваю психологічне полегшення, наче виходить весь негатив. Так. А Я от розумію. скажи, от дивись, я, наприклад, думаю, що тут не річ в дистанції, не річ в тому, скільки ти пробіг кілометрів. Ні, це дуже А річ важливо. в якості. От я зараз, я про себе кажу, да, для мене, чому я кажу, що я там люблю бігати, я можу пробігти сьогодні 2 кілометри, просто пробігти. Я кайфану, я зніму стрес. Я можу За 2 пробігти кілометри 10. ти не знімеш стрес. Але якщо я знімаю, я можу навіть пробігти. Останній раз, коли я намагалася бігати, це було ввечері по стадіону. Скільки там коло це в стадіоні? 400 метрів. 400. Я пробігла 3 круга. Дівчинки, Я зняла стрес, але ж 1200 я це метрів. зробила на хвилинку. Знаєш, я от розкажу дуже веселу історію, коли я була в одному з бігових клубів, і ми поїхали на Оболонь, парк Полтавка бігати. І всі ж такі бігуни матьорі, знаєш, всі такі гарненькі, в лосінах, в легінцях. Я прибігаю 6 годин вечора, зима. І все, вони ж там нікому сопільку не підтирають. Ну, тут ти став, розмінка, і ти побіг. І тут я відчуваю, що я біжу одна в темноті. Тобто ці бігуни На чкурнули Оболоні. всі, а я повзу, і я біжу на Оболоні в цьому парку. Мені тупо страшно. І після того я, почала шукати клуб, який більш лояльно відноситься до своїх спортсменів.
Ну, реально, це була стрьомна історія. Я після цього сказала, самі бігайте, слухайте, газелі такі, знаєш, курнули. Я була, Ніхто ніколи не чесно, в примушує ні шоці. до кого. Слухай, а в тебе що? Щодо бігу, Угу. ой, це моя любов. Боже. Ні, просто ти бачиш, ти якось так як почала і все, і ти не перестаєш, без перестанку. Скільки ти кілометрів набігла за рік цей? Ти рахувала? Ну, зараз, я думаю, це десь приблизно 1500, мабуть, кілометрів. Так. Все, я виходжу з подкасту, тому що я вважаю... Але ну, це просто через те, що в мене Ну, є нічого дисципліна страшного. і в мене є Страшно, що ти графік. з КМСом сидиш на хвилиночку. Не знаю. Та ладно, перестаньте, дівчата. Ну, що? Ну ладно, ну ми ж тебе хвалимо, ми ж Е, восхищаємося. Да. Дякую. Ну, насправді, біг для мене це щось більше, ніж просто тренування, тому що для мене це вже як частина мого життя. Я не можу його виключити зараз абсолютно. Я мала досвід не бігати там приблизно 2 тижні. Я одразу відчуваю, що щось зі мною не те. Це сказується не тільки на моєму фізичному стані, але й на психологічному. Тобто я вже це як почистити зуби на 100%. Ця фраза дуже підходить. Просто зараз я почала працювати більше на результат, і через це для мене дуже багато бігових робот, це якась певна рутина. Однак все одно з бігом я ніби всередині себе щось перезавантажую. Я ніби з кожним днем росту, розвиваюсь. Тобто це те, що я можу зараз контролювати. От я дуже раджу кожному знайти якусь свою таку стихію, тому що для мене це, наприклад, біг, але це ж може бути не тільки біг, це може бути Однозначно, якийсь інший звичайно. спорт, це може бути там йога. А можливо, для вас це просто якась вечірня ходьба. Не знаю, зараз дуже важко Я кудись все поїхати. бросила. Всі бросила. Але Всі ж мені здається, що ти навіть тренувалася в спортивному залі, і я навіть пам'ятаю ці фотки з крутим накачаним Я теж пресом. Ти пам'ятаю. була Я все дуже кинула, великим реально. достігатором Да. в плані форми. Ну, я ж говорю, у мене не буває золотої середини. У мене буде або максималка на поділі пульсу, Або мінімалка. або повний тормоз. Ну, реально, зі мною така історія Я не знаю, спортивна. я за золоту середину. Ні, мені Я подобається. кайфую у Ні, всьому Ксюшенька просто. приходить в спортзал. В Басейн. мене чітко там тренер, я там розумію, що треба 40 хвилин З кардіо. нею Там, так нудно ходити в спортзал. я роблю базові, сьогодні руки, завтра ноги, там спина, в общем, все. Ця прийшла ножкою попіднімала, дивлюсь, проходить 2 місяці, Втомилась. 20 хвилин займається, проходить 2 місяці, вона просто як Афродіта ходить, без целюліта, з накачаними сідницями. Я в тому залі просто подихаю, мені, щоб досягнути якоїсь форми, мені реально треба дуже-дуже і харчування, і все. Ну, то у тебе зовсім інакша Я історія. хочу сказати, що у Ані більше спорт про спорт. Ну, да. Тобто спорт про спорт. І ти коли Мгм. берешся до чогось, я пам'ятаю, як ви із Сергієм по плаванню, як ви займалися. Тренер по плаванню. Да, Так, рибка ходиш. у нас Ти був. сьогодні скільки проплив. Мгм. Скільки... Я на це все дивлюсь, думаю, господі, можете просто, Просто плавать. релакс, просто поплавати. Знаєш, маленькі шапочці резинові, в басейні, так жабкою, і все. Так само в тебе більше. Це, я думаю, такий психологічний заряд, дисципліна, це твоя емоція, це твоя енергія, життєва, до речі. Оце місце сили, знаєте, от є місце або якесь робоче місце сили. От в тебе це спорт. А для мене спорт – це просто радість. Ну, тобто це Мгм. просто те, що Просто я ти хочу ніколи не кайфувати. не важила на 5 кілограм більше, чим ти б хотіла. Або ще щось. Неправда, неправда. Да, звісно. Ну, і, просто дійсно, от у нас реально унікальна історія. Хтось от трудяжка, хтось такий напівлежень, хтось Я реальний лежень, я не достигатор. напівлежень, я лежень. Мгм. Я Мгм. лежень. І, до речі, Іванка дуже круто мотивує. Знаєш, вона така хитренька, Мгм. знає, що не можна порушувати особисті кордони своєї сестри. Мгм. І пише мені: а ти завтра будеш вдома, там, Голосіївський район? Можливо, на пробіжечку? Я така думаю, що ж його таке видумати, щоб вона не подумала, що я сильно мені не хочеться. Я не хочу, я не можу встати з кроваті. Ні, так я буду. Ну, ти знаєш, виманює. Вона знає просто, що коли Ні, я а ти- починаю, то я вже типу тоді. А ти пам'ятаєш, як вона мене підтримувала, коли я бігла 20-ку? І я Боже, вже біжу я на твою останній. 20-ку? Я на останньому кілометрі просто Але ти велика хочу молодець. її убити. От реально, От ти вона кажеш, що вона молодець. А я, до речі, була тоді. Ми їдемо в машині, я дивлюсь на Аню, а в неї обличчя таке, знаєш, типу, як у вона шаленого оленя. перепахала 2 гектара города і вилізла десь із землі. І я Іванку І в той вона момент хоче трошки всіх- недолюблювала. Ти всіх недолюблювала. Я навіть боялась запитати, як ти? Ти не помираєш? Ти ще жива? Чи це вже по інерції, коли Коли тебе півню треба голову між ног. відрубали, знаєш, а він до себе
ганяє по садочку. А Да. в тебе був точно такий. Мгм. І я тобі хочу сказати, і що, от розумієш, у Іванки хоча б є якась мета в плані Да, типу, ти мене потім психологічна. запитала, на що ти це робиш От з навіщо собою? ти це зробила? Я не тобто, знаю. От в тому вся і суть. Мгм. От для чогось це робиться? Можливо, мета? це психологічно, що ми повинні довести справу до кінця. Я, Ой, до речі, да, хотіла про це Боже, так, говорити, так. наскільки ви достигатори в плані, наскільки чи можете ви кинути на півдорожі? Ні, я не якусь? кидаю. Я навіть не виходжу з фільму, який мені не подобається. Boring. І я навіть єдина книжка, яку я не дочитала там в своєму житті, це 100 Років. Років самоти, ну, Да, багато я країн думаю, не що і дочитує. Я багато реально, людей. це єдина книжка, яку я просто не читала. Мене дуже багато, я люблю там читати, але я ніколи на пів шляху не закидую. Я доведу до кінця завжди. І, до речі, це заважає. От психологи говорять, що не подобається, вийди. Не подобається книжка, перелистуй, бери інакшу. А в мене от такого взагалі нема. І це теж, до речі, невроз, мені здається. Ну, насправді. Так само, як і з бігом. Ну, я ненавиджу, але роблю це. Ну. А ти що? Я, до речі, до певного моменту я була достигатором, і я дуже була чутлива до критики. Тобто, якщо я не закінчила, то для мене це всередині себе, я себе дуже наказувала за це. Тобто я постійно була дуже самим найбільшим критиком для себе. Навіть не те, що хтось зі сторони скаже. І в певний момент я зрозуміла, що не треба всюди бути відмінницею, і не треба всюди досягати якихось максимумів, якщо тобі цього достатньо на даний момент. Я говорю про те, що звичайно, коли ми хочемо до чогось досягнути, ми фокусуємося і обираємо максимальну ціль для того, щоб досягти хоча б якийсь мінімум. Однак є періоди, коли варто чуть-чуть призупинитися і сказати собі: блін, ну я ж молодець, ну я це зробив. Ну, Нехай це хвалить буде себе, звісно. Так. так, нехай це буде не та якби ціль, яку ти собі поставив. Але ти пройшов певний шлях, ти отримав певний досвід, а будь-який досвід, він дійсно може бути навіть болючим. Тому я про те, щоб не боятися помилятися і не боятися, що ви щось не закінчили, ви все одно були на шляху. Це ваше життя, це те, з чого складається ваше життя. В моменті, типу. Так, Ну, я так. хочу сказати, що для мене особисто єдине, в чому, в якій сфері, взагалі, в сфері свого життя я довожу все до кінця, це в своїй професії. Це просто, ну, скажімо так, для мене золоте правило, і слава Богу, 18 років я його дотримуюсь. А от що стосується хобі, що стосується спорту, що стосується книжок, фільмів, ніколи. От я читаю книжку, яка б вона б супер-мега не була популярна. Шантарам, наприклад, це просто вона колись була Боже, мені так така сподобалось. популярна. Мені, я не знаю, я прочитала 50 сторінок, ну щось воно мені не зайшло. Ну от не зайшло. Мені не сподобалось. Все, я закинула. Ідемо далі. Ну, да. Ну, тобто мені взагалі було не цікаво. Це так само стосується і інших речей. Якщо мені щось не подобається, я не хочу втрачати цей час для того, щоб що? Щоб переконати себе, а можливо, а нащо? Навіщо? З іншої сторони, можливо, якщо там є певні цілі спробувати або там, ну, скажімо так, відтренити деякі свої скіли, можливо, це для цього і треба. Але аби для того, щоб потрібно було, я ніколи так не роблю. Мені достатньо, я хочу отримувати задоволення від процесу. Для мене дуже важливо. До речі, бігти чи не бігти, в цьому вся і суть. Я вважаю, що дуже важлива ціль в бігу – це сам процес. 100% Ну, згодна це з тобою. процес. Ну, так. Ми маємо розуміти, куди ми біжимо, це факт. Тому що якщо не буде в нас цілі, ну, не буде плану дій, да, поетапно, як ми це все розбиваємо, ну, це вже пішов тайм-менеджмент. Але насправді, якщо ми не будемо розуміти, що ми насолоджуємося процесом, і чому ми це робимо? Тому що зараз кайфово, ти біжиш, ти рухаєшся, це класно. Ну, це кому круто. кайфово, кому не дуже. Ну, так я кажу процес, Да. сам процес крутий. От ну, погодься зі мною, що це процес сам крутий. Ти виходиш на ці пробіжки зранку, там, наприклад, ти біжиш там в лісі, ти біжиш навіть свої марафони. І, до речі, останній, який ти пробігла на КМС 50, пам'ятаєш, ну це дуже крутий досвід, коли ти сказала, що на десятки, тебе там почало щось боліти, да? А потім ти хоп. Ну, це була дуже сильна внутрішня робота над собою. Однак я не можу сказати, що кожного дня в процесі я кайфую від Я тренування. теж, ти- Насправді, Ні, якщо вона це біжить 2 виходить на кілометри, вона, звісно, кайфанула, знаєш. А коли ти полтос валиш, і такий думаєш, боже, який кайф, я б там уже на 20-му загнулась. Ну, я пропоную зараз переключитися з бігової цієї історії на про життя. От саме мене цікавить питання,
Чи завжди вдавалось, банальне питання насправді, але завжди цікаво його обговорювати, як в цій всій бігатні суміщати, коли ти там мама, наприклад, ти бізнесмен, ти бігун-марафонець, в тебе купу спорту, купу обов'язків, в тебе особистий розвиток особистого бренду, підприємництво і все вкупі. І чи нормально взагалі це? Взагалі, от як суспільство диктує нам всім бути от такими прям суперменами? Успішний успіх. Так, оцей успішний успіх, він просто з кожного утюга, і це так втомлює. Я сама маю досвід бізнес-клубів, коли бізнес-спільнота там дивляться про твої досягнення, і ти такий, боже, це я відповідаю чи не відповідаю цим стандартам. Тобто наше суспільство, воно настільки нав'язує, і це відповідь на питання, що ти біжиш, і куди ти біжиш, і навіщо ти біжиш, і чим це все закінчиться, ніхто не знає. І як, Іванка, як ти вважаєш, чи можна взагалі це все суміщати? Вони підбріхують, ті, хто розказують, наприклад, що я встала вже зранку, зробила купу справ, пішла швидко в офіс, з'їздила, продала там ще кучу всього, а потім ще пішла на тренування, а потім ще спиногризи тобі постійно хочуть їсти, а ще в них теж купа гуртків. Банальне питання, але я не знаю, люди придумують собі оцю ракушку, що це взагалі нормальне таке життя. Не ракушку, я неправильно сказала. Як ти вважаєш просто? Загалом, мені здається, що все це про успішний успіх нам дуже сильно нав'язано суспільством, однак існує певне колесо балансу в нашому житті. Все-таки ми можемо розділити наше життя на кілька таких частин. Наприклад, це кар'єра, це сім'я, це хобі, це вільний час. І ось я, наприклад, для себе так поділяю. А який процент? У кожного, от в ідеалі, як говорять всі книжки, що це повинно бути порівну. Однак, є певне але. Я на досвіді зміни професії. Я дуже довго працювала в одній сфері, і чому я почула про це колесо життя, коли я почала змінювати сферу. Тому що сказали, для того, щоб досягнути ціль і перейти на іншу професію, вам треба один із пріоритетів вибрати і дати туди більше відсотків. В тебе є всюди, хай там по 25, чи скільки ти там поділив, я не знаю, додав ще до свого колеса життя ще якісь певні сфери. Просто ти фокусуєшся на чомусь одному. Мені здається, в періоді, коли ти хочеш чогось досягнути, ти 100% повинен фокусуватися на одному. Навіть саме слово «пріоритет», воно має однину, його нема в множині. Це щось одне. І якщо ти хочеш, наприклад, якщо я хочу змінити свою сферу роботи, я ставлю це на перше місце. Страждають мої інші сфери життя. Якщо я роблю 50 на 50, я досягну своєї цілі. Але, по-перше, це буде трошки довший час. Це буде ментально набагато складніше. Просто в моменті треба зрозуміти, наскільки сильно ти цього хочеш, і чи варто ставити це пріоритетом на даний момент, щоб цього досягати. Але розуміючи, що інші сфери будуть страждати. Це моя думка. Я не впевнена, що можливий дійсно повний баланс, однак цей баланс може існувати в моменті, коли ти відпочиваєш, зупиняєшся, сповільнюєшся, перезавантажуєшся. А для тебе важлива думка оточуючих з того приводу, в плані там досягнула ти, не досягнула? От оцінка там суспільства, оточуючих, чи може близьких людей? Тобі важливо взагалі це? Ти знаєш, мені в першу чергу важливо самій собі сказати, що не треба, всім подобатись? Всім подобатись. От в якийсь момент я зрозуміла, що я така одна. Це мій єдиний унікальний досвід. Клас. І чому я повинна орієнтуватись на когось. І це дуже велика помилка, мені здається, що ми дуже часто порівнюємо себе. Це принесло нам порівняння, прийшло до нас з цих соцмереж, тому що ми постійно дивимося, ми відкриваємо, бачимо якусь одну картинку, ми ніби так подивилися, ой, люди так живуть, мабуть, так має бути у всіх, і я повинна до цього йти, а ти робиш, трудишся по 100 годин, і в тебе нічого не виходить, і ти починаєш стресувати. Де мільярд? Де він? Я хочу сказати, тут річ в мене особисто не в порівнянні. Я себе ніколи не порівнювала ні з ким. В мене річ, є люди, які роблять певні вчинки, які дисципліновані, які досягли певного успіху в своїй професії, або там в спорті, або в іншому, і які для мене мають значення, мені цікавий їх шлях.
Мені цікаво, як вони це пройшли. Мені цікаво, що вони робили в той чи інший момент для того, щоб досягти певного, знаєте, як лідери думок. От мені важливо. От я не порівнювала себе ніколи, але мені завжди Трішки хотілося. порівнювала. Ніколи не порівнювала. Ні? Ну, Абсолютно. Ні, можливо, порівнювала, коли співала Брехушка. в душі в Пітні Х'юстон. Я себе там уявляла просто дуже класним співачкою, сінгером. Так. Але насправді я захоплююсь такими людьми. Мені цікавий їх шлях, мені цікаво, як вони цього досягли. От в цьому ключ. От я думаю, в цьому ключ. А стосовно балансу і пріоритетів, я вам так скажу. Це так індивідуально все. У кожного різні ситуації. Та, звісно, ну ми ж у про себе кожного говоримо. кількість дітей різна, у когось повні, неповні сім'ї, у когось різні обставини, в когось психологічне здоров'я одне, інший спорт. Але я думаю, що тут дуже важливий момент у плануванні. От планування життя. Я не кажу про те, що ти там встав, написав собі в schedule, там CRM-ка, так, сьогодні оце в мене пробіжка, там в мене зустріч, це ми там їх плануємо. Тобто своє життя треба трішки планувати. Розуміти, що сьогодні там приділяєш, ти маєш поїхати туди, ти приділяєш увагу своїм дітям не кількісно, а якісно. Ти приділяєш своїй роботі там 80% свого життя теж, так, до прикладу, і є спорт. І балансу нема. Ти його сам обираєш, як тобі комфортно. А те, що там в пріоритеті, не в пріоритеті, воно вже вимальовується вже потім по ходу, воно вже стає зрозумілішим в майбутньому, коли ти вже потрошечку оцей план дій впроваджуєш, реалізуєш життя. Я так розумію. Але дуже важко, звичайно, важко суміщати. Мається на увазі там взагалі якісно, щоб і в сім'ї було все чудово, і з дітьми, і все було просто ідеально, ти була мама, так? І з роботою теж професійно, тому що ти хочеш бути професіоналом, ти хочеш допомагати людям, так само і в спорті. В смислі я знаю, допомагати людям? Ну, я взагалі допомагаю людям, нічого страшного, я адвокат. Ти заробляєш гроші, не Ні, допомагаєш в першу людям. чергу я допомагаю людям. Гроші вже на другому плані, але Ну, теж окей. немало важливі. Ну, добре, що це підкреслила. Аня, в тебе є баланс? Нема в мене балансу, реально. Я от як не намагаюсь, все-таки я дуже конструктивна людина. І мені треба, щоб все було по поличкам. І все життя, щоб було теж сплановане, реалізоване. Мені так легше. Але про ніякий баланс взагалі немає мови, тому що постійно трапляються якісь трабли. І коли я навіть себе налаштовую на те, що в мене все класно, насправді я молодець, в мене вийшло, ми там те вибудували, те і в сім'ї, і з дітьми, і графіки, і в бізнесі, все ти вибудував. Вибачте, який може бути баланс? Навіть проаналізуйте життя там сучасного українця, в які взагалі буремні часи ми живемо, яка взагалі парадигма. І, звісно, не можна брехати собі, що ти такий весь збалансований. Я розбалансована особистість, але в цьому мій характер, моє життя. Твоя особливість і твоя специфічність. Так. Мені, до речі, дуже цікаво, як наші слухачі, ви взагалі вірите в баланс. І, в принципі, Гармонь, де слово гармонь? гармонія – це доречно кидати як привітання з днем народження, Да, гармонії тобі да. і балансу по життю. Нам дуже цікава ваша думка. Ми з вами обговорили сьогодні дуже круту тему, мені здається. І скажіть, ви щось нове сьогодні для себе почули? Чи це більш був як підсумок? Можливо, ви скажете якусь певну тезу? Я взагалі хочу сказати, що в будь-якій бесіді завжди є дуже класний якийсь підтекст. І він завжди, коли люди спілкуються, вони знаходять щось для себе. Я завжди вас відкриваю з нових сторін, і це круто. Я за спілкування. І я думаю, що все-таки те, що багато зараз подкастів і багато зараз людей спілкуються таким чином, це круто. Насправді це потрібно робити. Для мене особисто подкастинг, тема, скажімо, складна. Чому? Тому що дійсно дуже багато тих, хто віщає, тих, хто там професійно там цим займається, ті, хто може обговорювати 100-500 тисяч тем, готуватися, говорити про важливі речі. Але особисто для себе я прийняла рішення, що треба просто брати і робити.
От нехай це буде там неперфектно, нехай це буде просто від душі, щиро говорити. Кому потрібно послухати, той послухає і щось для себе зрозуміє і сам собі допоможе, я б так сказала. І все одно оці всі бесіди, вони мотивують тебе розвиватися, ставати кращим. Кращою версією себе це моє такий девіз по життю, що життя треба жити кожен день розвиваючись. Краща версія себе. От я за це. Ну так, це, в принципі, до нашої теми бігти чи не бігти, тож Так. бігти чи не бігти, дівчата. Бігти завжди. Бігти, звичайно, бігти. Я вважаю, також потрібно бігти, але цей біг може бути навіть в темпі уліточки маленької, тому Як рухайтеся в своєму темпі. Я вважаю, це Якісно. буде найкраща порада, мабуть, від нас трьох. Так. Непогано. І взагалі в нас дуже багато ідей, звісно, різноманітних тем, і я хочу, щоб сформувалася певна якась така наша аудиторія. Я, до речі, особисто дуже люблю подкасти, коли я за кермом і довго їду кудись, і я завжди щось слухаю. У мене завжди ютубчик в вухах, і подкастинг український, він дуже сильно зараз розвивається, і я завжди шукаю щось нове, щось цікаве, і я надіюсь, ми будемо обговорювати те, що буде вам цікаво. І вам буде приємно це слухати. Так, наш подкаст – це бесіда про справжні емоції, щирі відчуття. Тому підписуйтесь, ми залишимо посилання прикріплені, і ми обов'язково запросимо цікавих спеціалістів для обговорення наступних тем. Дуже вас просимо залишити в коментарях, яка саме тема зараз вас цікавить, що вам відгукується, що вам болить, і ми будемо обговорювати це за нашим сестринським столом. Дякуємо. Побігли донатити. До речі, так, не забуваймо. Дякую, всім. До зустрічі.